Доброго дня, шановні присутні! Сьогодні визначний день для всього українського народу, День гідності та свободи. Саме 21 листопада починається відлік подій, які стали для України історичними. Початок помаранчевої революції 2004 року та революції гідності 2013 року. Цього дня ми віддаємо шану громадянському подвигу справжніх патріотів України, які довели всьому світові, що українська нація – це територія гідності і свободи, країна вільних і нескорених людей, готових боротися за свою націю. Урочистості з нагоди відзначення Дня гідності та свободи оголошуються відкритими. Слава Україні! До слова запрошується міський голова Артем Юрійович Семенихін. Слава Україні, товариство! Як завжди, багато можна говорити різних красивих слів. Багато можна розповідати про якихось диверсантів, про якийсь шатун, про якісь ще щось там незрозуміло. Але ви знаєте, я впевнений, що не в мене тільки таке відчуття, що революція ще не завершилася. І в нас є ще багато справ, які ми мусимо зробити. Тому, товариство, давайте будемо гідними того подвигу, який зробили за нас з вами, Герої Небесної Сотні. Герої АТО, хоча знаєте, АТО навіть мені, безпосередньо учаснику російсько-української війни, важко прибрати з язика. Насправді це справжня війна російсько-українська. Давайте будемо з вами гідні їхнього поступу, їхньої боротьби. Не втомлююся вам повторюватися, що Україна і мир, і перемога починаються з нас з вами. З елементарних речей. Співання славню в школах, спілкування через смс-повідомлення на своїх мобільних телефонах, в звичайних меню на своїх мобільних телефонах і так далі, і так далі. Зверніть увагу, війни немає там, де є Україна, там, де є українська мова. Також, до речі, прошу звернути увагу, що на жаль, єдине місто на сході України, яке перед міською радою, саме перед міською радою, має червоно-чорний прапор. Це символічно. Адже кількасот років тому саме під Конотопом було розбито оцю Московську Орду. Я впевнений, що ще вирішальний бій з Москвою у нас попереду. Знаю, впевнений на всі 100%, що ми переможемо. Єдине тільки прошу вас, щоб пришвидшити цю перемогу і не робити помилок в майбутньому. Давайте будемо гідними подвигу героїв. Дякую за увагу і слава Україні! За активну участь в революції гідності, відстоювання прав людини, відданість ідеалам свободи, справедливості, патріотизму та з нагоди Дня гідності та свободи почесними грамотами міської ради нагороджуються військовослужбовці військової частини, польова пошта В0425. Баракін Сергій Володимирович, молодший сержант, командир відділення снайперів зводу снайперів. Дзюбенко Сергій Михайлович. Слава Україні! Лейтенант, заступник командира артилерійської батареї по роботі з особовим складом артилерійського дивізіону.
Слава Україні! Костів Роман Максудович, старший солдат, снайпер відділення снайперів зводу снайперів. Слава Україні! Сургута Сергій Валерійович, солдат, водій стрілець відділення снайперів взводу снайперів. Слава Україні! Чебан Олександр Олексійович, молодший сержант, командир відділення радіаційної, хімічної, біологічної розвідки, взводу радіаційної, хімічної, біологічної розвідки, роти радіаційного, хімічного, біологічного захисту. Подвиг наших співвітчизників, що стали активними учасниками революційних подій, це сміливий прояв нескореності. Їх приклад мужності продовжує бути і сьогодні потужним стимулом в боротьбі за соборність нашої України в зоні проведення антитерористичної операції на сході України. Небесна Сотня своїм життям викупила свободу для мільйонів українців і дала шанс збудувати нову демократичну правову державу. Безсмертні душі загиблих і закатованих відійшли у небеса, але вони вічно житимуть у народній пам'яті, бо герої не вмирають. Просимо вшанувати хвилиною мовчання героїв Небесної Сотні, героїв АТО та всіх захисників України, що поклали своє життя за вільну Україну. За волю, за долю.
помилуй нас. Боже, очисти нас грішних і помилуй нас. Боже, очисти нас грішних і помилуй нас. Благослови, Владико, на відправлення за упокійної літії, за людей, які віддали своє життя за волю, незалежність нашої держави України. Благословен Бог нас завжди, нині повсякчас і на віки віків. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай нас і помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, воскресіння, життя і спокій, спочили рабів твоїх, людей, які віддали своє життя за волю, незалежність держави нашої України, Христе Боже наш, і тобі вічна я. Святими у покої, Христе, вічная пам'ять. Жити у благоденстві, у здоров'ї, на благо своїм діточкам, на благо своїм внукам, правнукам і нашій ненці Україні. Щиро радий вас бачити, зі святом вас, на многі вам і благі літа. Будьте здорові!